Недавно Джвелик прийшов, виходить з реанімації, це дуже тяжкий був наш боєць, 300, і на третій день після реанімації, на перший він ще не пам'ятав, хто він і що він, і він каже: "Юлька, як я сєпаром мочив 80 метрів, розхірячив я бліндаж". Тобто він мене бачить, і в нього вже асоціативно розхірячив я бліндаж. Ти я ж так дорого острів. Ти ж ніхто не знає, що це таке. Ну, зараз ти споєш, і не розумієш, откуда це слово. Да. Как-то лето на рассвете заглянул чужой блиндаж, там такие аватары выпивали за Крым наш. Я хренею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: слава Украине, и стрелять, стрелять, стрелять. Расхерячил, расхерячил я блиндаж. Получите, получите за Крым наш. Разрядил я до твари, разрядил я калаш. На стрельбу из автомата дали залпом мужики. Нарушение перемирия генерала мне с руки. Будет матом новососы в Вашингтоне и ООН. Задают вопросы, чей Донбасс, как он бурон. Расхерячил, расхерячил я блиндаж. Получите, получите за Крым наш. Разрядил я до твари. Разрядил я калаш. По контузії списали, жаль, вони того не знали, що у шрамах, як в наградах, заглянув на раду. Я хренею, бліднею, захотілося сказати: